Привіт, Сла, дорогі Сла, читачі Сла. І знову до вашої уваги в рубриці «Не вір-перевір» цікаві факти про письменників. Я сподіваюся, ви здогадалися, про кого саме ми будемо говорити сьогодні. Так, про фінську письменницю та художницю Туве Янсо, яка й створила Чупслю, Тряслю, Нюхмумрика та інших мешканців долини Мумітролів. Тож, поїхали! Факт перший. Туве Янсо спочатку намалювала своїх героїв і тільки згодом почала про них писати книжку. Факт другий. Зображення мумітроля Янсо використовувала на своїх карикатурах замість власного підпису. Факт третій. Туве Янсо купила цілий острів у Фінській затоці. Називався він Кловахарун. Зараз він стоїть безлюдним. Четвертий факт. Письменниці дуже не сподобалось японське аніме про мумітролів. І вона навіть подала на виробників у суд. І останній факт. П'ятий. «Країна мумітролів» – це єдина книга, яку написала письменниця. До речі, дякую всім, хто знайшов помилку у попередніх відео. Всяке буває, але в цьому відео теж є помилка. Що знову?